Welcome, everyone. My name is Dr. Orris Kapp, and I'm indeed excited and delighted to be your host. Let's stay connected. Hromadskiy zvyazky is the first program in a series, and it will be available on our UCCMPC YouTube channel starting March 10. Добрий день. Раді вітати вас, наших дорогих глядачів. Повідомляємо про серію 8 півгодинних програм «Громадські зв'язки Community Connection», які презентує вам Манітобська провінційна рада, Конгрес українців Канади за фінансовою допомогою міста Вінніпегу «Вінніпег Wellness Grant Program». Програма складається з двох частин. Найновіші вісті з України та інформації та події – історичні і культурні заходи, цікаві події в українській громаді в нашій Манітобі і Канаді. Програма передаватиметься на Facebook, а пізніше будуть поміщувати на YouTube для більшого вжитку. Ведучими будуть я, Тетяна Цвік, і доктор Орис Цап. Перша програма наша появиться 8 березня. To connect our community, especially seniors and new immigrants, the Ukrainian-Canadian Congress, Manitoba Provincial Council will be providing 8 weekly half-hour live stream programming online beginning March to the end of April, focusing on news reports from and about Ukraine, information about local historical and cultural events in the community and about prominent Ukrainian-Canadian persons, and other information of interest to Ukrainian community in Manitoba. The live programs will be broadcast at the beginning of each week, but will be then converted and made available over YouTube to reach a wider audience. This first program will be aired on March 8th with Ms. Tatiana Swick and myself. Давайте ми почнемо з теми, яка найбільше хвилює цілий світ сьогодні, із COVID-19. В Україні на сьогодні захворіло 1 394 061 людина. 172 769 хворіють на даний момент. На жаль, 26 919 померли. 1 194 373 одужали. Кожна країна рятується як може, купляє вакцини, щепить своїх громадян. Словакія, наприклад, ризикнула купити в Росії 2 мільйони супутник ВІ. Але, на жаль, коли прем'єр-міністра Словакії запитали, що ти обіцяв Росії за цю вакцину, він сказав, що віддасть українське Закарпаття. Україну це дуже розхвилювало. І зате прем'єр-міністр Словакії моментально, через декілька годин, вибачився. Вибачився також і міністр закордонних справ Словакії. Україна на даний момент має 3 000 вакцини з Індії. За 5 днів вакцинувалося, на жаль, тільки 40 людей. Інструкція до цієї вакцини – 16 сторінок. На жаль, переведені на російську мову чи українську тільки 4 сторінки. Решта – індійські іерогліфи. Івано-Франківська, Закарпатська, Вінницька і Буковина стали червоною зоною. Ми маємо в Івано-Франківську вже навіть 2 людей, яких підозрюють британський ковід. Вчора нових хворих було 10 175. Це є дуже велика цифра. Правда, одужало 4 149. На жаль, мабуть, погана пропаганда вакцини, або чекають якусь кращу вакцину, чим індійська, не хочуть вакцинуватися 62%. Хочуть вакцинуватися 24% населення України. Від Нового року до сьогоднішнього дня, дуже жаль, захворіло 300 дітей.
Ми дуже позитивно відносимося до того, що США увели санкції для найбільшого олігарха України Коломойського. Йому заборонений в'їзд в Америку і його сім'ї, дружині, дочці і синові, через його причетність до корупції. 7 років минуло з того часу, як Росія окупувала Крим, Донбас і Луганську область частинами. Кожний день російські, не дивлячись на те, що зараз оголошено тиша, з тих завойованих територій стріляють. Навіть сьогодні було 3 вистріли і один наш воїн поранений. Дуже приємно, що Зеленський почав нові санкції проти ворогів і колаборантів. Так він вів санкції проти Медведчука і Козака, закрив їхні канали 112, ZIK і NewsOne. В Україні дуже подорожчали комунальні послуги. Газ, електрика, вода. Платіжки людям приходять космічні. При пенсії в 1500 гривень, в 2000 гривень, платіжки приходять на 5000 гривень. Наприклад, якщо газ, кубометр газу колись коштував 1 гривня 68 копійок, то зараз 6 гривень 99. І то при дуже великому простоянню. Хотіли, щоб платити по 9 гривень. Продукти дуже дорогі. Малий бізнес вимирає. І Україна виживає за рахунок позик МВФ, Міжнародного валютного фонду. Але й Міжнародний валютний фонд постійно переглядає свої позиції. Зараз вони відклали підтримку свою на липень-серпень місяць. Я хочу сказати, що наші спортсмени українські останнім часом дуже лідирують на всесвітніх змаганнях. Так, вчора наша українська спортсменка Юлія Джима одержала срібну медаль на спринті біатлону на 7,5 кілометрів. Цей Кубок світу проводився в Чехії. Разом Гомін України, Конгрес українців Канади, відділ Конгресу Калгері запрошує українську громаду та прихильників на вшанювання пам'яті Тараса Шевченка. У віртуальній програмі концерту будуть включені виступи дітей, садочка, рідної школи, кальгарські бандуристи Сун, архівні записи хору коріння та інших талантів громади. Концерт відбудеться в неділю 14 березня, починається о 15 годині на Facebook-сторінці UCC Calgary і на YouTube-каналі Echoes of Ukraine TV. This Sunday, March 14th, visit at 15th hour the UCC Saskatchewan YouTube channel for the virtual Taras Shevchenko concert. Saskatchewan performing groups and individuals will be sharing songs, dances, music, and reading of Shevchenko's works in Ukrainian and English. This is a joint presentation of UCC Regina, UCC Saskatoon, Prince Albert Veselka, Lord Battleford, Ukrainian Canadian Cultural Center, UCC Yorkton, UCC Kenora, and Weyburn and District of Ukrainian Canadian Cultural Center. Embroidery for Beginners, March 6th and March 13th, 11:30 a.m. and 1 p.m. This is held at Osaredok, and it's entitled Embroidery for Beginners. Learn how to create a small piece of embroidery over the course of 2 workshops with guidance from the workshop leader throughout. This workshop will allow you to take skills away to be able to start creating your own pieces of ethnic embroidery and carry on an ancient craft. For more information, you may want to reach or go to the website of osaredok.ca, or you can give them a call at 204-942-0218. The instructor for that particular course or workshop is Stefka Litvin. Кілька днів тому відбулась зустріч представників Ukrainian Canadian Congress Manitoba з міністром освіти та імміграції Манітоби Вейном Іваском щодо поглиблення співпраці з провінційною програмою імміграції Manitoba Provincial Nominee Program.
волонтерський програм, направлених на адаптацію нових іммігрантів, процедури оцінки іноземної освіти іммігрантів провінцію. Ми вдячні пану міністру за зустріч та манітопській програмі імміграції за руки продуктивної співпраці з нашою організацією. Від Кук Манітоби були присутні президент Джоан Левандовський, голова імміграційного комітету Кук Манітоба Сергій Образтов та член Ради директорів Дмитро Малик. The Ukrainian Congress, Manitoba is grateful to the Honorable Minister of Advanced Education Skills and Immigration, Wayne Ivasco, to have had a chance to discuss important topics on immigration and education. As the UCC MPC has been productively collaborating with the Manitoba Provincial Nominee Program for 4 years, it was a great opportunity to review the results and brainstorm on new ideas and opportunities. The UCC MPC continues to advocate for Manitoba as one of the best places to settle for new immigrants from Ukraine. UCC MPC Safe at Home Programs. The deadline for registration to receive a free craft kit for Alice's glass painting and Marika's children's music program was Friday, March 5th. Those registered will be contacted by email for pickup this Saturday, March 6th. Programs will be ongoing every day and available on YouTube at UCC MPC website after the posted dates. Art with Alice is scheduled for Saturday, March 13th. If you like more information regarding the particular workshop, you can contact info@uccmanitoba.ca. Please note that registration for the free art supply kits for the Safe at Home project, Art with Alice, is currently already full. Thank you for your support. Those who would still like to participate are invited to acquire the necessary supplies on their own. Everyone can participate in this program by going to the Art with Alice video on UCC MPC YouTube channel anytime after 6:30 a.m. on March 13th. Also, Art with Alice glass painting class, interactive songs for children entitled Marika Treasures. Again, you may want to access UCC Manitoba, the website. As part of the same initiatives, there is also a workshop called Chair Exercises Classes for Seniors. UCC Manitoba has developed, along with Holy Family Home, a series of chair exercises for seniors. Get active with these simple and safe exercises yourself and possibly with friends and family. Upcoming sessions, Tuesday, March 9th, 16th, and 23rd. Thursdays, March 4th, 11th, 18th, and 25th. Stay active with Panihor and friends from the comfort and safety of your living room. More new Safe at Home programming rolling out. A new Exercise with Panihor episode is now up on the UCC MPC YouTube channel. On Saturday, March 6th, the third lesson in the beginner series of Learn Ukrainian will be available. And on Monday, March 8th, the Connecting with the Community Information videocast will begin its 8-week program. So, remember, go to the UCC MPC channel or search YouTube for Ukrainian Canadian Congress Manitoba and the UCC MPC webpage www.uccmanitoba.ca often for any further information. Through partial funding by the Shevchenko Foundation COVID-19 Relief Funding Initiative, Manitoba Parents for Ukrainian Education was able to design 3 custom COVID-19 health protocols posters. If you're interested in receiving some of the posters, again, just contact or refer to the ShevchenkoFoundation.com website. Each year, Shevchenko Foundation also awards a number of scholarships, bursaries,
and awards to students of Ukrainian heritage. Applications are now being accepted for the 2021 Shevchenko Foundation scholarships, bursaries, and awards. Keep in mind the deadline for all of these particular awards is May 15th. Examples of some of the awards that are available: the Oresia Trach Bursary, Lesya Shvalyuk Volunteer Leadership Award, Lutsyuk Family Fund Award, Alpha Omega Alumni Bursary Award, and so on. Other type of important awards that you may want to look into are the Mykola Ivana Suprunov Fund, the Vasil Tekla Darka Lydia Karabin Family Fund, Yerema Kilabai Scholarship Fund, Mitsak Future Leaders Award, and Mykola Andrusiak Trades Bursary. So if you're interested in any of these awards, scholarships, again, you can turn to or contact the ShevchenkoFoundation.com website. The 28th annual J.B. Rudnitsky Distinguished Lectures Series will be on. Dr. Serhiy Medvedev will be speaking on a topic of return of the Lavetian Putin state as the last act of the Russian Empire. It's scheduled for March 11th. The time is 3 o'clock. And if you are interested, this will be a virtual presentation. And I believe this is the first time that the distinguished lecture, the Rudnitsky lecture, is online virtually. And so if you're really interested in this particular event and want to take part and listen to it, you can contact or phone 204-474-9986 and leave a message with the Manitoba archive and special collection individuals. How people live in Soviet Russia. Impressions from a journey. Mendel Osherovitz. This is organized by the U.S. Holodomor Committee. It's a webinar series. You may want to join Professor Lyubomir Lutsyuk with some readings and commentary. And it's on a website entitled ukrainegenocide.com if you wish to have a little bit of information. And it will be held March 15 at 7 p.m. So if you're interested in hearing about the title that we just mentioned or the speaker, this is sponsored also by the U.S. Committee for Ukrainian Holodomor Genocide Awareness. Переплетені долі. Рік святкування української вишивки та текстилю. This is a program that is sponsored by the LUCW, L-U-C-W, or the League of Ukrainian Canadian Women on Facebook. Right? And also, it's entitled Threads That Connect, a year-long celebration of Ukrainian embroidery and textile. Переплетені долі. Рік святкування української вишивки та текстилю. Усі програми проводяться англійською та українською. Будуть надані живі переклади. Перша лекція – хустки, headpieces and head wraps from Полісся ця субота 6 березня. Наступна лекція є в суботу 10 квітня між 12 і 14 годиною, а продовжується аж до кінця червня. So, якби зацікавлені були, подивіться на League of Ukrainian Canadian Women сайт Facebook. BBC недавно подали цікаву інформацію про 100 героїнь світу. І що цікаво, є серед них три українки. Ірина Сенек, Ірина Калинець і Теофіля Федорів Стахів. Manitoba at this particular time is the red or critical stage of its restriction regime. With regards to public gatherings, households can have contact with two designated people outside the household and can have outdoor visits with up to five people. Masks are still mandatory in indoor public spaces province-wide. With regards to interprovincial travel, people entering Manitoba have to self-isolate for 14 days. With regards to COVID testing, COVID-19, screening tool is available by calling 1-877-308-9038.
Beware of scams, не піддайтеся шахрайству. As of this week, the deadline to file your income tax returns remains at April 30. Self-employed taxpayers and their spouse or partner have until June 15. Why is this important? Well, there's usually a higher volume of scam incidents happening during the tax season. Taxpayers need to be vigilant when they receive, either by telephone, mail, text message, or email, a fraudulent communication that claims to be from Canada Revenue Agency, CRA, requesting personal information such as social insurance number, credit card number, bank account numbers, or password number. These scams have insisted that this personal information is needed so that the taxpayer can receive a refund or a benefit payment. Під час цього податкового сезону зазвичай трапляються більше випадків шахрайства. Будьте пильні, коли отримуєте телефон, дзвінок, імейл чи текстове повідомлення, у якому вас просять надати особисту інформацію, номер соціального страхування, номер кредитної картки, банківський рахунок, номер або номер паспорта, щоб отримати кошти. Ми знаємо, пильнуйте, не піддавайтеся це шахрайство. Конгрес українців Канади висловлює глибокі співчуття з приводу смерті славній пам'яті доктора Борислава Білаша. Доктор Білаш упокоївся 25 лютого у віці 91 року. Відданість доктор Білаша, шановного громадського провідника та відомого педагога українсько-канадській громаді, освіті та вихованню нашої молоді, стала прикладом для нас усіх. Він присвятив своє життя розвитку нашої мови, культури та історії, а його спадок залишатиметься зразком самовідданого служіння громаді. Доктор Білаш зробив вагомий внесок в українську освіту в Канаді і в світі. За його вагомі досягнення та внески в розвиток нашої громади доктора Білаша нагороджено Шевченківською медаллю, найвищим визнанням Конгресу українців Канади та нагородою Булава Манітопської провінції Ради Конгресу. Доктор Білаш – лауреат численних нагород, в тому числі Queen Diamond Jubilee Medal і Prix Manitoba Award. The Ukraine Canadian Congress, UCC, expresses sincere condolences on the loss of Dr. Borislav Bilash. Dr. Bilash passed away on February 25. He was 91 years old. A respected community leader, a renowned educator, Dr. Bilash committed to the Ukrainian-Canadian community and to the education of our youth, serves as an example of dedication for us all. He was a true pioneer in education and pedagogy. He dedicated his life to developing and fostering our language, culture, and history, and he leaves an enduring legacy of selflessness and service. He made many lasting contributions to Ukrainian education in Canada and around the world. For his contribution and accomplishments during his lifetime of dedication service to our community, Dr. Bilash was awarded the Taras Shevchenko Medal, the highest honor bestowed by the Ukrainian Canadian Congress, and the Bulava Award by the UCC Manitoba. Episode 1 of Community Connections was anchored by Dr. Oris Kapp and Tatiana Swick, filmed and edited by Danilo Crook and assisted by Mikola Crook. Community Connections is brought to you by the Ukrainian Canadian Congress Manitoba Branch and the Winnipeg Wellness Grant, and by Councillor Jeff Rawadi, Councillor Ross Eady, Councillor Sean Nason, Councillor Vivian Santos, Councillor Debbie Sharma, Holy Eucharist Parish, and the Ukrainian National Federation Club. Thank you.